Про проблеми новоствореної Ущорнянської ТГ ми розповідали нещодавно. Серед основних – скорочення надходжень до бюджету через неможливість місцевими підприємцями купувати деревину у зв'язку з фіксацією у системі ProZorro та суцільне бездоріжжя. Та якщо проблему лісу після підняття її місцевими на зустрічі з очільниками Закарпатської ОДА та обласної ради було вирішено, то питання шляху досі залишається відкритим. У нас дуже-дуже погані дороги. Я взагалі не пам'ятаю, коли у нашому селі була нормальна дорога, хіба коли я ходила у школу. Діти ходять у школу, діти ходять у садик, ями у пояс. Невозможно ні їхати, ні на біциклях, ні на машинах. Дороги нема, важко дістатись до школи, лікарні, скандують місцеві. Та от тільки скоро вже й не буде місця призначення, куди діставатись. Працівників Ущорнянської лікарні скоротили з 35 до 6, а в квітні заклад взагалі мають ліквідувати. Причина – неможливо виконати умови НСЗУ, передбачені медичною реформою. Так багато чого, хотілося, щоб було на краще, щоб була медицина в нас, щоб залишилася тут, як було. Дом престарілих у нас закривають. До цього об'єднання не було, дом престарілих якось фінансувався, якось перебував, багато людей, то й старих було. Лікарня все закрила, 35 чоловік зараз всі пішли на вулицю, не податок ПДФО. Чим більше людей ми звільняємо, тим більше тіряємо ми податок на ПДФО, 60%. То наш основний зараз, можна сказати, надходження наше. Да, ми будемо робити над тим, щоб там створити якийсь реабілітаційний центр, щось пробувати далі. Але у нас зараз куча своїх проблем із цими, що передають нам освітянські заклади, ці всі садики, школи. Голова ТГ Петро Костяк наголошує, процедура прийому передачі, на його погляд, не продумана та ускладнена. Проблема в чому? Проблема в тому, що зараз всі прийоми, акти прийому передачі всіх будівель. Да? От десь колись то належало району, обласним радам. Ну, чому не можна було зробити один пункт? Автоматично все переходить з 1 січня в громаду. Щоб я з 1 січня мог платити зарплату, терцентрам, освітянам, то все. А ці акти прийому передачі, будівель, а чиє воно є? Так будівлі ж наші, в мене є документи, що все належить громаді. Якщо є громада, рівень обласного значення, ці акти прийому передачі, балансові утриварти, то все. Це треба було в законі передбачити, щоб то все належало спершу громада, все. Зі зйомки сюжету вже пройшло більше тижня. На даний час, за словами голови, робота по формуванню відділів потрохи просувається. До прикладу, освітні вже сформовані. Лопухівську сільську раду прийняли у власність ТГ. На порядку денному – прийняття Руськомокрянської. Попри усі виклики, зазначає пан Петро, впевнено йдуть до мети – формування перспективної та процвітаючої Ущорнянської територіальної громади.